Чи може бути це інсинуація? Може. Ми з вами не згадуємо, але про два випадки, коли пан Садовий вертався, скажімо, в велику політику, які були пов'язані з, скажімо, там, гранатами, ну, та, хочете мінометами. Про обстріл будинку міського голови. Обстріли, так. Теж не до кінця зрозуміла ситуація. Це там, я пам'ятаю, ця інформація стала відомою там пізного часу одного популярного ток-шоу. Тобто, ну, на жаль, бачимо більше питань, аніж зрозумілих фактів. Так. Погоджусь.